Я стою на місці, де минулого року розірвалась російська міна. Стіни будівлі за мною ще носять відмітки російських осколків. Але на полі вже тренуються футбольні команди. Валерій Куценко як гравець завершував ігрову кар'єру у футбольному клубі «Суми». У ньому ж починав кар'єру тренера. Нині тренує футбольний клуб «Гірник Спорт» Зарічних Плавнів, який нині приїхав у Тростянець на кубковий матч проти місцевих містян. Ностальгія, звичайно, є, тому що тут багато ми ігор провели, і ще як я був футболістом, зараз це зовсім інше. У першому таймі кубкового матчу між футбольним клубом «Тростянець» вони на гру вийшли у жовтих футболках та гірником «Спорт», які грають у червоних, голів не забила ні перша, ні друга команда. Обидві пішли на перерву зі стартовими нулями на табло. Після перерви на 54-й хвилині гри вітання приймав гравець гірника «Спорт» Артем Нижник, який відкрив рахунок у матчі. За 10 хвилин на 63-й хвилині зустрічі привітання біля воріт команди «Згорішніх Плавнів» приймав гравець «Тростянця» Андрій Сліпухін. 1-1. Розв'язка у матчі настала на останніх секундах гри, коли цей прохід Богдана Гори завершився взяттям воріт Тростянця. Відразу після цього арбітр матчу Єгор Кевліч дав свисток про завершення матчу. Саме головне, що команда сьогодні здобула перемогу. Це найголовніше. Нас зараз перший матч дуже напружений. І в чемпіонаті ми граємо, і на кубок граємо. У нас десь сьогодні була ротація з складом, тому деяким виконавцям, які грали в чемпіонаті, ми дали сьогодні відпочити, але хлопці, які вийшли на поле, не замінили, так сказати, наших хлопців, вони виконали те, що могли. Хлопці, можна так казати, процентів на 90, виконали те, що я хотів бачити. Це була агресивна гра перед ротацією. Ми створили дуже багато моментів. Скажу так, що як ми зіграли в чемпіонаті, ця гра на кубок, то це була найкраща наша гра. Інший представник Сумщини, сумська Вікторія у матчі проти футбольного клубу «Інгулець» святкувала мінімальну перемогу. Єдиний гол забив у матчі Денис Долинський. Олександр Качанов, Суспільне новини, Сумщина.